9 ранку, а вони вже на тренувальному майданчику. Владислав Друщенко дивиться на годинник і дає знак про початок тренування. Замах є, якщо рука от здесь, тоді ви замахуєтесь. Коли ви от так от робите, ви от просто відпіхуєтесь від волана. Владислав – найтитулованіший бадмінтоніст Дніпропетровщини останньої чверті століття. 15-кратний чемпіон України в одиночному розряді, учасник трьох Олімпійських ігор, переможець та призер багатьох міжнародних турнірів. Тепер він в іншій іпостасі – тренер. Робота тренувана везде приблизно однакова. Підказати, розказати, продумати стратегію, составити пари, хто що грає. Тому що це теж іскусство знайти якусь пару, де люди друг другу підходять. Наразі його ім'я знане на світових кортах. Втім, завжди згадує свій перший успіх. Це було давно, ще на «Метеорі». Були такі соревнування на Кубок Константина Васильовича Вавилова. Це перший турнір, цей кубок він у мене до сих пор стоїть вдома. Це перший турнір, який я виграв. Мені було, мабуть, років 8. На тренуванні наставник не стоїть осторонь, а бере участь у тренувальному процесі. Дає спортсменам цінні вказівки. Видиш, просто виставляється на зустрічу волану стіна. Наразі свій досвід тренер передає й синові Івану. 20-річний спортсмен вже член національної збірної з бадмінтона. Та все одно щоразу дослухається до батька. Старається, щоб ми вийшли на новий рівень. Він підготовлює програму. І ці тренування доволі тяжелі, але, як мені здається, вони приносять свої плоди. Вдома батько і син тренуються на майданчику нового спорткомплексу «Олімпійські резерви». У їхньому розпорядженні весь сучасний зал. Роздолля для тренувань майже як у Європі, кажуть бадмінтоністи. Змінення дуже великі, тому що, коли ми приїжджаємо на європейський турнір, в основному це такий же великий зал, як і у нас зараз тут. Тому ця натренуваність в великих залах вона грає велику роль. Оскільки потім легше адаптуватися к великим залам на міжнародних турнірах. Зараз батько та син готуються до нового спортивного сезону. Попереду все українські і міжнародні старти. Про те, що наступний 2021 рік «Білого бика» буде насиченим для спортсменів, засвідчують і зірки. Зараз у нас Марс знаходиться в Овні, це його знак, він дуже сильний. Марс у нас відповідає за спорт, за фізичну силу, також за упорство, да, за труд. І ми в 21 год входимо з таким хорошим положенням Марса для спорту. Хоча спортивна родина Друщенків більше покладається не на зірки, а на власні сили, все ж на рік бика сподівається, бо народилися обидва саме в його рік. Надіюсь, наступний рік буде щасливим для нас обох. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».